У світі дитині не можна без слова, без ласки, любові і без доброти. Не можна прожити дитині без мови, і без спілкування не можна зрости. Щоб в світі людиною справжньою стати, дитині потрібні турбота й тепло. Їм треба щодня між людьми виростати, щоб все у дитини чудово було. Якщо ж виростає дитина з вовками, то так, як і вовк себе буде вести. Ніколи не стане вона поміж нами, ніколи людиною їй не зрости.